Історія подорожей до чотирьох океанів почалася нібито з гри. Час народження ідеї – після помаранчевої революції. Місце народження – кухня режисера Леоніда Кантера. Він, власник успішної столичної продакшн-студії, у розмові з друзями озвучив мрію – знімати фільми про мандри. А чотири табуретки мали стати символом людської сили волі. Насправді це могло бути будь-що, але аби почати подорожувати, насправді потрібно просто вийти з дому. Але інколи ми знаходимо дуже багато причин, чому нам це не зробити, так? І занадто важка в нас тут от, буває, да? Дупа, тому щоб, якщо важко підняти її з табурета, то просто візьми табурет разом з нею і піди з табуретом до океану. На мій погляд, це якийсь інопланетянин, ну, тому що люди звичайні, вони так себе не ведуть. І якби я коли з ним спілкувався, я не розумів взагалі його цінностей, тому що, ну от, наприклад, він коли їздив з табуретом, я питаю, навіщо ти їздиш з табуретом? А він у мене питає, навіщо ти сидиш в офісі? Я кажу, ну я працюю, там мені треба там в офісі, а мені хочеться їздити з табуретом. Стрічки про перші три подорожі до Атлантичного, Індійського і Північного льодовитого океанів глядачі побачили ще до 2010-го. Остання, наймасштабніша, тривала більше року. Учасники подолали два американські континенти – від Канади до Чилі, крайньої точки вогняної землі – мису Горн. Там був встановлений четвертий пам'ятник українському табурету, і ця подорож, вона була наймасштабнішою, найяскравішою. Там були і племена Карибських островів, і Амазонка, і всі ось ці країни, понад 15 країн. Фільм про подорож до Тихого океану закінчили вже без Леоніда і показали 20 лютого. Одразу після повернення з походу уявою мандрівника заволоділи інші проекти, а згодом – Майдан і війна на Сході. Кантер пішов добровольцем у 2-й батальйон Національної гвардії України, але довго там не затримався. У нього був такий дуже складний характер стосовно несправедливості, правди, як воно має бути. Ну, звісно, в структурах таких, як армія, навіть на війні, йому було важко. Там із командирами він дуже швидко з ними якось розійшовся. Натомість почав робити те, що вміє найкраще. За останні 4 роки створив 3 фільми про українських добровольців. «Війна за свій рахунок», «Добровольці Божої чоти» і «Міф». Власне, коли робота над фільмом «Міф» завершилась, ми вирішили, що час нарешті змонтувати цей фільм про світ, про мандри, про щастя, про здійснення мрій. І почали працювати над фільмом разом з Леонідом. Але несподівано посеред роботи, посеред творчого процесу Леонід пішов з життя, і таким чином цей фільм став не лише про подорожі, а і про його життя. Він взагалі людиною був неймовірною, тому що ну, такої волі, такої жаги до життя, такої, там, ну, такої енергії я не бачив ні в кого. Ну, це я не просто це не перебільшую, не те, що там людина загинула просто. Ось. І ну, для мене особисто те, що сталося, було чимось неймовірним. Тут навіть є люди, які вони теж вони не можуть це повірити, бо ну а як? Це ж ну з ким би завгодно, тільки не з ним. Зараз фільми про мандри зі стільцем показують у Сполучених Штатах, а сама ідея отримала послідовників у різних країнах світу. Люди, які подорожують у такий спосіб, називають себе спільнотою табуретників. Станіслав Пивонос, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.